Мирослава, Домініка і Стефанія народилися 2 серпня з різницею лише в 1 хвилину. Їхня мама Вікторія Семенога родом з Луганську. З початку війни на Донбасі переїхала у Верхньодніпровськ до бабусі. Там закінчила 9 класів і познайомилася з хлопцем Владом, батьком майбутніх доньок. Розповідає, коли стало відомо про вагітність, той дав гроші на аборт. Але Віка, зрештою, вирішила залишити дітей. Коли я познайомилася, сказала, говорю, що якщо я ставлю дітей? Я почула, рівнодушно ставляю. Ну, типу, мені все одно. Я говорю, якщо що, кажу, я сама тоді воспитаю, ну, якщо в нас не вийде. Хорошо. І в ітогі тоді, перед тим, як ми з ним розходились, коли йому казала, що мені дати гроші на вітаміни, на УЗІ, на це все, він мені, я ж тобі гроші давав на УЗІ чи на аборт, чого ти його не зробила? Ми з ним не спілкуємося, він перед кистрою написав мені смс-ку, що желає мені удачі, і все. Може, він його стрес, може, ще повернеться? Я його не прийму. Останнім часом Віка мешкала у гуртожитку в Кам'янському, де навчалася в училищі на перукарку. Планує закінчити навчання і знайти окреме житло у Верхньодніпровську. Там багато родичів і друзів. Наразі дівчину підтримують мама і бабуся. Перші 3 роки тяжело буде, але ніхто не казав, що буде просто. Я не сподіваюся на те, що буде легко. Звісно, велике спасіба тим людям, які допомагають фінансово. Я думаю, що я справлюсь з підтримкою своїх рідних. Кесарів розтин Вікторії зробили на 29-му тижні вагітності. Операція була необхідна за показниками здоров'я дітей. Завідувачка відділення анестезіології та інтенсивної терапії новонароджених Дніпропетровського перинатального центру Олена Верещак розповідає, трійнята ще мінімум 3 тижні мають знаходитись на лікуванні. Про перспективи казати рано, але лікарі сподіваються на краще. Кожен день мог усугубити їх состояние внутрішньоутробне і все могло дуже плохо закінчитися. На даний момент дітки дихають з допомогою спеціальних апаратиків. Це малоінвазивні способи вентиляції, які приближаються до фізіологічному, скажімо так, диханню. Вони вже постепенно кушають. Мама вже почала нам приносити своє молочко. Тому ми сподіваємося на те, що дітки потихоньку, состояние їх з кожним днем все буде улучшатися і улучшатися. Георгій Марков, Олександр Вернігоров. Новини 9 каналу.